А от рідні 131 російського військового, долі яких наразі невідомі, звернулися на гарячу лінію СБУ з проханням віднайти їхніх близьких в Україні. Про це повідомили у прес-центрі відомства. За словами радника голови Служби безпеки Маркіяна Лубківського, всі ці солдати могли стати жертвами російського режиму, який відрядив їх на війну проти нашої країни. Ми закликаємо об'єднання матерів, російські родини, які шукають своїх рідних, і далі звертатися до Служби безпеки України для пошуку близьких їм людей. Ми готові надати їм всебічне сприяння у питаннях пошуку.